Колись ми були поганцями. І досить непоганими. Хоча кого я дурю? Ми були найкращими. Хей, друзі, привіт! Маю для вас новину. Поганці повертаються, і я один з них. Бо тунці впевнені в собі! Ти хоч одного невпевненого тунця зустрічала? Моїм голосом заговорить невгамовний сеньор Піраньо. Я за вами стежитиму дуже уважно. Яка тебе муха вкусила? Запанікував я! Я паніке! Привітулі! А ви хіба не злісний поганюра? Так, тобто ні. Можливо, сорян, нервенятка. Зате я вмію класно тунця показувати. Реально ж, на дурного тунця схоже. Скажіть? Побачимось і почуємось в кінотеатрах. До зустрічі. У-ху! Ще якийсь рочок, і ми на тебе одержуємо медалі. На нашу честь зватимуть вулиці. Піранівська. Бомбічно. Ха-ха!